Я в мене пуля ракета не впізнав. О, в мене рукавиці майже такі самі. Брайте по рукавицям. Що, їдемо в Цейнову, зайдемо щось купити. Я хочу в Польщі, давай, ну сюди, а потім в Польщі, да? Бо я там хочу сладкі взяти. А там що? Там все, там дешевше три рази, да. Ну там всякі шоколади, вафлі, арахіс, такі ж хочу. Вафлі, арахіс. Ну йогурти польські є, соки там дешеві. О, їдемо, їдемо. Я перший, так? Да? Скажу. О, диви, зелений з великом, великом зелений. Да? Ти йдем? Я не знаю, як там всередині. Ну, якщо з великом зелений, значить йдем. Добрий день. А вас велик можна поставити, да? Класно. Заходь, можна. А можна ставити? Тільки треба десь якось, щоб не мішало. Так, так. Чуть-чуть подвину. Опа. Все. Да, стоїть, давай ще твоїм подопрем. Пауза. Вона на такий холод на кадаті. Що робити? Вон так і став. Якщо це арахіс, я беру одразу пару пачок, бо він класний. Це не по. Війни за 18. Екскурсію зробили, дивись, тут є Ритерспорт з Горіхова. Був по 33 гривні Ритерспорт. Він по 90 вчається, по 80. О, з Горіхами ти хочеш. Студентську знайдеш? Я її візьму сразу. Це польська якась? Ну, значить, є. Не польська, а чеська гривня. О, студентська, от, студентська. Блюха. Вона, типа, вкусна? Ну, глянь, яка вона. Чого, я не читав. Студентську зможеш? Так. З малини? Угу. Нічого себе. 12 хвилин? Ні, це по 10, оцей 12 років скоріхано. Це моя любима тема. Кокосова. Дякую, запачу. Ти що, їдемо? За шибі скопились, так? Добр можна катати за додому. Іди додому. І в мене немає тормозов. Нет тормозов. Ей, давай там, строй! Надо выйти. Давай. Крути! Я не можу! Я не можу! Давай! Настроєння просто супер, я іменно послухав. Приїздям. Сука, БК залагала, блядь, більшість музики. Я такий злий. Тому це добре, що в мене на компі була своя музика, я врубав, коротше, блін. Правильно, ну комп треба качати. Ну і нафіг. Або купляти, або качати, або в Ютубі можеш дивитися. А, БК. Точно, да, я твою пісню від... Тупо приземка, льод. Ох, блін. Ну-ка, балово! У нас приземка дуже тверда, і Мели зробив булаву, щоб зробити приземку м'якче. Оно не действует! Ну, звісно, не действует. Мало мани, братан. Мани? Баночку мани випив, в тебе є польської мани. В тебе літра польської оранжевої манни. Взагалі-то тут вона. Я переховав її. Нормально получается. Тут?
Ні, не тут, внизу, внизу аж там, за 200 метрів. А ти ж кажеш лопату, думаю, ти чистиш. Кажеш, внизу, бля. Паша, як я можу не мішати, якщо мене звати Міша? Я создан для того, щоб мішати. Ну, наша. Так, ну, куди ти? Знімай ззаду. Ну, не підходи. Ану! Ану, пішов! Що за один? Ну, один, а не два. Що за один? То що, тобі насипать? Сипали базарі. То що, тобі насипать? Блять, сука! Базарю, щас нас тупо полетиш вниз. Давай. Що, дебіл? Мені теж на голову насипали базарі. То що, тобі насипать? Молодець. Та бачу, двигайся. Дай я подвигаю. Сип. Та Саня, йди нахуй, блядь. Але ти, сука, підер, блядь. Блядь, тобі чуть-чуть, сука, двиг, мені все. Та йди нахуй. Їбало. Сука. Їбало, вийми. А що там за карман ззаді? Карман ззаді, куди рука скажи. Не достає. Навіщо він там? Скажи, ага. Навіщо він там? Що це за карман, Паш? Це спеціальний секретний карман. Ага. Для секретів. Щоб копи не знайшли? Нічого? А реально копи не будуть шукати карман на спині, ми на ничку ділять. А копи теж шукають? О, тут вони фонтан. О, давай чуть-чуть, щоб це ж твоя мечта була. Ого, це тут ізюм ще чи желе? Це малина. Малина? Блін, тут походу желатин, треба подивитися состав. Бо не буду їсти. Студентська, так? Да? Чувствуєш себе студентом Польщі? Не чувствуєш? Німецьким. Stanzen von Kusen. Це німецька. Так, да, це німецька. Фейсбук пише, бачиш? По-німецьки. Чаш та шоколадка, мало чувствуєшся студентом Чехії. Офігенна шоколадка. Як не чувствуєш, що це напіток студентський тут? Мали, як ти поясниш це? Підбуль. Підбуль? То завштикав. Завтикав. На. Ось, ну. Красава. Угу. Офігенні, да? Які вони матові. Угу. Як хрустить. Ну. Прийдем прыгать. Угу. Ха, ты до мене прикатив. Прикольно. Давай. Всякі там віпчики, там ще щось. Що ще в тебе любимо? Indian Air? Давай так. Indian Air. Ти трьоху зробив, я роблю трьоху, ти робиш Indian Air, я роблю на футканкан. І потім так само бекфліпи. Ну, Indian Air, ну футканкан. А потім бекфліп, робимо бекфліпи. У, блядь, бекфліп, це ж я точно. А потім бекфліп, канкан. Давай, зараз попригаємо. Давай, вали трьоху. Хочеш, ми можемо чекати ззаді, я буду трьох робити і зніму, як ти летиш лиця на мене. Зразу за тобою? Так. Да. Тільки ти не роби нічого опасного, бо я трохи... Ну... Та двоє інженери, якщо що, я зразу на ноги... Ну давай. Давай, просто я давай. Просто, давай. Бачиш, добре? Йоу! Спарш... Ох! Опа-на! На підстоп! Що тут, нормально? Спіці натягнуті, все нормально. Бляха. Нормально? Так, круто. Го. Крутяк. Блін. Йока! Йока і траля-ля! О! Блять!
сука. На фотконках. Скорості немає, що? Є. Фліп, перший фліп за сьогодні. Не знаю, чи захватило. Йопта, муха. Блин, йопта. Йопта, муха. Блин, йопта. Дай за перду! Пердео, давай, короче. Я фліп, ти трьохи за мною. Давай. Пузди, пузди. Готов? Сразу, да? Да, я трьох. Так, давай, готов? Да. Ти до мене прикатився. Бля, як так? Бля, прям під ноги підкатився до мене. Ти далеко від мене був, я лечу, дивлюсь. Я перекручу. А тебе нема. Поїхали. Не перекрутив, а я перелетів. Да? Там встряг нахід. Ти тільки вилітаєш, а тобі треба летіти зі мною в одному польоті. Це дерьмо, ну це, блядь, я не знаю. Це треба, блядь, ззаду тебе зразу за твоїм колесом їхати. Зразу, да, впритик. Попробуєш? Піздець трохи. А як ти трьоху повертаєш, вправо чи вліво? Ну, вправо. Туди. То я справа, ну. То давай я чуть лівіше полечу, просто щоб ти мене не спинув ось десь. Але будемо разом. Ну, я бокфліп зроблю, ну, так. Ну, давай, з'їжджай зразу там теж. Дивись, фух, кидав? Ти зразу їхати. Да, давай, зразу ми. Поехали! Бляха, нормально такі! Кручу з таким уже, бляха! Так, тепер я що? Ти трьоху перший робиш, а я роблю фліп за тобою. О, блін, а в тебе більша скорость буде. На фліп? Ну. Але я завісно більше. Блін. А, ну да. Ну, давай ти просто правіше, я лівіше чуть. Я думаю, ми не столкнемося. Правіший. Та я все одно, я ж крутитися буду. Підписчики, ми раді вас рискуємо. Йопта, висить. Ну ладно, давай щось придумаємо. Так, то я трьоху. Да. Блін, це вилітай. Так, поняв, ну так, ладно. Ти чуть лівіше, то мені чуть лівіше, так? Да? Так, да, тобі лівіше, так, да, я правіше. Зліва виліт, а вилітайте на лівий угол. Окей? А ти так правіше. Так, да, давай, щас попробуємо. Так, все. Давай. Так, я поїхав. Да, давай. Так, так, давай. Давай. Бляха, муха, я такий, йопне ресете, дивлюсь на тебе, а ти такий назад тянеш! Діла, як тобі удобно, я підстроюсь. Ага. Блін, це, блін, теми трохи ці. Ну, блін, один за одним на двоє на виліт, нафіг. Погода, нафіг, я офігію. Погода класна. Сіп. Ну, настроєння хороше, ребята. Настроєння хороше у нас, ребята. Питательне, прогресивне. Так. Давай. Три, два, один. Один. Сука! Я летів з тобою паралельно. Блін, да!
Я так от, я відхилявся від тебе нафіг. А я знаєш, що замотив? Замотив канадський, щоб да, я бачу, блін. Ну ще раз так само. Так я вже чуть-чуть... Блін. Три, два, один. Блядь, ця яма мене заїбала. Попробуємо землі. Для вас, так, подписчиків, давай. Земляємо. Давай. Жди. Так. Пожди. Да, все. Все, три, два, один. Блін, в мене нога застрягла, я не зміг ступити, але нормально! Нормально! Прикольно, я так дивлюся довго. Камеру. І браття по GoPro поцьомується. Да. Ох, блядь. О, сука. О, бачив? На мене байк прямо на спину впав. Я прям заштопорило в цю яму. Отам, де рихло, я встряг і через руль впав. Ух, блядь! Твою мать! Чувак! Почти! Велик, ти що? Хороший мій! Блін, давай! Може баба його посвятила, поки я їхав туди на Буковельщину? Ти бачив, як? Зробимо призем. Ой-о! Я тільки що встряг переднім колесом, через руль упав різко. Прям і байком на спину. Или на спину, Мел, як правильно? Байк на спину. На спину упав байк. І зараз ми з Мелом вирішуємо проблему. Тому що там м'яке, а тут тверде. Виходить, на перепад виїжджаєш переднім. А, блядь, зап'ястя ще повредив своє больное. Бля, ще раз. Давай, Паш. Але там, типу, я, короче, прозвонився, потім встановив. Що, типу, пофіг, знімаю щось друге. Давай ще раз, мам. Да? Подивіться якось так трошки. Все, я включаю запись. Готовий? Сняв? Да. Надо показати, що я ще землю. А ні, моя знімає. Не, моя ж, кажу, вирубила. Давайте станем, так буває. Да. Трохи в мене вже льод тут в соці. Поки ми поприїхали, тут кусочки льда. Перекус з нас малим, і зараз будемо п'ять мочити далі. Дуже круто сьогодні. Падає мокрий сніг. Ох, блін, ну мало, на що це ж люди будуть дивитися? Мене. Тисячу людей на каналі вже скоро маєш. Чи тисячу людей роблять те саме? Ну, да, ти прав. Блять, на педаль шопи впав. Бляха, муха, як ти так, як? Образно, ну. Я просто знімав відео для підписчиків. Я хотів гарний кадр, типу, провести вокруг цього і не побачив, що байк зацепився. Бачите, які жертви, Міші. Жопи, впав на сюди. Байк-чек.
чек. Все, давай. Боли, трюк. Ай. Давай. Ох. Go, Мелой. Блядь. Ух. Я хотів ноги спали тупо, я хотів отвикнутися від виліта і вже трошки на закрут. І тупо так ноги такі, вбік такі, йоу. Так завтра в металічні педалі ми набрати. Пластик це таке, біда. О, сорі. Та ж це в чехлі, це ж GoPro. Ох, блядь. О! Сорі, ти застряг, я, блядь. Я бляхану. Я так справа почав повертати. Я за тобою. Все сказав. Ёкарный папа! На бриканы! Ты кто-то дров, то я прыгал! Блядь! Там меня так грузило, блин! Там не добро! Давай двоє привіше. Та нормально, бо, блядь, тут дивись, он, блядь, там яма, пів метра. Давай двоє право принесем, твердо. Та все хорош. Блін, так би відео було класне. Та нормально, тут не видно даже, що я там... Тут видно, тут видно до сюди. Серйозно. О, я бануться нахуй. Блядь. Духу больну. Блядь. Сука! Це капець, як я близько! Подивіться, Мелой зробив бар, всі підписуйтесь на його канал. І на нього. Бля! Коли ти мочиш? Блін. Бля! Коли ти мочиш? Чого, блін? Взяв, зробив з першого разу, а я вже 5 раз. Блін! Ох, блін! Майже. Але... Скоріше круто. Да, зловити. Є! Єбать! Є! Катон! Та я ногою якусь не міг ставити, просто він. Тупо, блядь, став. Є. І за груз міг би уїхати. Сука! Здесь. Охуєш. Клас, чувак. Може треба... Є! Привіт, у мене камера вже знімає дуже довго. На 0 батареї вже десь минут 20. Ох, всю дошку вдарився ногою. Давай. Блин. Покатались с Мелой, идем в магаз опять. Первый магазин в Ровно, где можно зайти с велосипедом. Это очень приятно, поэтому мы будем сюда в первую очередь ходить каждый день, да? Еще раз добрый вечер. Да, тоже добрый вечер, значит, первый раз. О. Выбор райдера. О смаку паприковому. В Польше говорят не со вкусом, а о вкусе. О смаку. Ох, нифига, что-то нечего. Это не цель.
саме найкраще, що можна купити. Серйозно? Так. Скільки? Тут 400 грам. Добрий вечір. А чи є Рено сріблясте? Може не чиє, може хтось, може не з магазину. Там чи є клієнт? Там чи є? Алло? Добре. Да, привіт. Це що? Це, типу, хотів спитати, чи ти щось купити. Равіолі. Є з шпінатом і рікоттою. Є з таким простим сиром і плесневим сиром, вроді, а є цибуля, морква, лук. А ти з цього взяв вже скільки? Пармезан. Ну, то покриш... Тут сир з сиром, а це... Там карнат. І з рікоттою. Вот, ці візьму. І з пармезаном, і сьогодні це буде вечеря. Клас. Нормально копнули, так? Да? Сталося ще поїсти добре. Мелося шоколадну пасту собі з чаєм буде, а я пармезан. З пирожками. З пирожками? Бабуля пробила пирожок. Класно. Тепленько зараз має бути. Ух. Тих, отак буде їхати. Свою третью GoPro. И за два месяца так круто не катался, потому что мы катали вдвоем. А так обычно я катаюсь один, и мне скучно. Могу сказать, что я очень доволен, потому что у нас было двое. Это было очень круто. Не ленитесь катать зимой. Короче, хочу тебе дать на пробу три сыра. Начнем с тофу. Это не тофу. Это соевый. Ну, ну да. Тофу, соевый. Давай, пробуй. Бо разряжается быстрее. Я не хочу. Не хочешь? Не съешь. Вкусный, ну... Їж. Нравиться? Ну, вкусно. На, це бринза. Це не нравиться. Ой, це не нравиться. Добре, бринзу їж. Їж бринзу. Це... І тепер твій любимий. Да? Бринза... Такі соляники. Да, соляники. А тепер твій любимий, зайчик. Ну-ка, давай. Все. Оце так. Так? Це той сир. Це, коротше, друга віч, від якої ти кінець. Так? Ні. Так. Перша. Перша. Освободи челюсть. Це я тобі оставила. Але ти ж. Хочеться ж цей сир був як конфета, яку завжди смокчеш-смокчеш, і вона не смактується. Да. Ти казала, що... Я не краю. Ну, і ти потім ще казала щось. Про мою п'ятку. Ну, щоб... Не щоб вкус був такий, як... Зняла з ноги? В Тані резинка на нозі. І вона цілий день з неї ходить і не знає, чи вона не на нозі. Я, не я тобі не цепляв резинку. Вона була у мене на руці, я пам'ятаю, вона мені пережила руку. Я вже чи зняти її хотіла, щоб пустити вниз. І потім пішла в магазин, думаю, блін, а куди я свою резинку діла? Ну ти її на ногу поцепила. Ні, а потім лягаю, думаю, що мені мішає там. Щось я чесно її не цепляла резинку на ногу. А вона мені давить на ногу, і я дивлюсь, у мене резинка на ногу. Чого б я на ногу взагалі резинку вішала? Я не цепляю, серйозно. Ні, не цепляю. Я завжди не в баню, я ніколи не в баню.